Новини у фаному ранку продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні розпочнуться вишколи територіальної оборони для учасників обласного патріотично-мистецького фестивалю Вставай сонце. Майстер-класи проведуть від ініціативи Ветерани патріотам під керівництвом офіцера Романа Мельника. Повідомив один із організаторів заходу Андрій Підлужний. На цій події будуть наші кореспонденти. Детальніше про захід ми покажемо вам у вечірніх випусках. Новина також переглядайте. Цю новину на сторінці у Фейсбук Новини ТТБ обласне радіо. За добу в області медики швидкої допомоги 422 рази виїжджали на виклики у Тернополі 149 разів, а вночі 72. Госпіталізували в обласному центрі за добу 33 людини за ніч 21. Дві бригади швидкої виїжджали до гаївського перехрестя на об'їзній Тернополя. Там автомобіль, шкода Фабіа, в'їхав у бордюр та стовп. Травмувалися двоє людей водій і 15-річна пасажирка, яка знаходилася на другому сидінні біля водія. У чоловіка була носова кровотеча. Також лікарі виявили закриту черепно-мозкову травму струс головного мозку. Його госпіталізували до нейрохірургічного відділення обласної університетської лікарні. А у дівчини закрита черепно-мозкова травма струс головного мозку. Забій м'яких тканин та пошкодження обличчя, а також закрита травма стопи обох колін тазу. Госпіталізована вона в обласну дитячу лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу на Тернопільщині трапилося чотири пожежі у селі Лошнів Теребовлянського району. Вогонь спалахнув у кімнаті житлового будинку. Огоріли підлога і речі домашнього вжитку на двох метрах квадратних. Під час пожежі загинула власниця помешкання. У Тернополі спалахнуло сміття у сміттєвозі. У селі Волиця Лановецького району та у селі Доброводи Монастирського району горіло по одній господарській будівлі. Пожежі рятувальники загасили загасили причини і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску за півгодини.